Американські гірки на Курятовича. На площі, де зупиняється десяток головних маршрутів громадського транспорту, лід намер з 30-40 сантиметровими гулями. Місцями з'явились траншеї, потрапляючи в які водіям важко виїхати. Подекуди наросли півметрові крижані гірки, на які маршруткам важко заїхати, а виїжджаючи з крижаних ям втрачають керування. Пасажирів у салоні на цих схилах кидає в усі боки. На таких атракціонах з легкістю можна не встояти і впасти, або вдаритись головою через різкий поворот. Водії ж переймаються за свої машини. Кажуть, ходова страждає в першу чергу, на колесах виростають гулі, а ремонт дорогий. Крім того, іноді машинам навіть рушити з такої зупинки ледь вдається. Попробуйте їздити, розвернутися, поїхати, тронутися. То невозможно. Отвратительно. Автобуси буксують, толкаємо, вручну толкаємо. Автобуси пом'яті, кругом, ззаді зам'ято, то зам'ято, сніг замерз, автобуси сямнуть, автобуси, всі автобуси почти вже бампера пом'яті. Це ужасна штука, що перший раз в житті я таке бачу. Що псуються машини? Ходова. Що ще може страждати? У міськраді ж переконують, що кожної ночі працівники обробляють лід спеціальним розчином, аби підтануло. Та судячи з замерзлих кучугур на Курятовича, цю ділянку або обходили, або метод недієвий. Також виправдовуються браком техніки. Кажуть, у них її лише 30% від необхідності. У нас є, до прикладу, машини КДМ 4 штуки, то по нормам нам треба 12. Можемо розраховувати на вашу реакцію з приводу площі Курятовича? Звичайно. Коли можна буде перевірити, побачити? Ну, сьогодні вночі. Ми ночі обробимо його повторно, для того, щоб воно могло розтаяти, і потім зчистимо машиною. Учора, нагадаємо, підсковзнувшись на неприбраному тротуарі на Капушанській, під колеса вантажівки потрапила бабуся. Схоже, може повторитися і на Курятовича, якщо ситуація не зміниться. Наразі жінка у лікарні, а за фактом наїзду на пішохода відкрите кримінальне провадження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило травмування особи. Як з'ясувала експертиза, водій за кермом був тверезий, на даний час тривають слідчі дії.